Доброго ранку, ми з України. Зараз 26 жовтня, ранок, 9 година. Погода ось така дощова, але нас це не лякає. Ми труднощі любимо і їх долаємо. От уже виїжджаємо на Замиргород. Ось такий знак на в'їзді в Миргород. І ми їдемо до Попівки. Далі буде Комишня, Остапівка і Верхня Будаківка. Ну, подорож така середньої тяжкості. Погода, коли дощ йде, ну, швидкість розвинути дуже тяжко, тому що повітря таке плотне і тягуче, і їхати швидко просто неможливо. Ну, але ми їдемо і все нормально. Ось такі є зупинки біля Попівки. Зараз буде спуск із гори Попівської. Це ми вже з гори спустились і їдемо далі. Включили навігатор. Ось така берізка красива, що прийшлось навіть зупинитися і її зафільмувати. Так, оце ми вже під'їжджаємо до Комишні. Тут ми скоротимо шлях трошки і вліво візьмемо. І нам допоможе навігатор. От він показує, де нам треба скоротити шлях. Ну, там де-то скоротимо на 3-4 кілометри. От ми під'їхали сюди, от, і терен пробуємо. Навіть тут є таке місце цікаве, така зупинка. Зараз ми покажемо її. Ось така зупинка навіть є. І тут он, і ліжко стоїть, і лавочки, і як вдома, можна відпочити. Це біля Остапівки. Їдемо далі. Тут все незвичайне. І така зупинка незвичайна з ліжком. І далі от нас зустріне такий, ну не знаю, там столітній, це мало сказати. 200-літній теж. Я думаю, що він 300-літній. Треба буде поцікавитись. Отакий дуб. І тут ціла така алея їх біля дороги. Оцих дубів багатолітніх. Ось навіть такий будиночок є. От ми підійдемо ближче, роздивимося. Так що тут все незвичайно. От такий красивий будиночок. Козак, дружина його. Ось таке красиво оформлений будиночок. Далі їдемо, і навіть на карті Google є оцей магазинчик маленький. Отак він. Тут такі хороші бесідки є. І ми їдемо далі. Як кажуть, крутимо педалі. Під'їжджаємо вже до Верхньої Будаківки, там Монацьке прямо, а ми до Будаківки. Наша мета там забрати цеглину, яку ми в прошлий раз залишили. Ну і щось таке, я думаю, якась тяга є, що щось ми ще, якийсь артефакт, мабуть, знайдемо. Так що під'їжджаємо до Будаківки. Уже 37 кілометрів проїхали. Ось цей будинок. Це Петра Олексійовича Малинки. Там на, він 12-кімнатний. На нижньому поверсі 8 кімнат і 4 кімнати на верхньому поверсі. Ми попробуємо туди навіть залізти на цей
другий поверх. Там якраз була дитяча кімната, кімната прислуги, там столова, ігрова кімната. І нам незвичайно пощастило. Залізти туди дуже тяжко було. Навіть 3 роки назад, коли цей будинок ще в більш-меншому стані був, не в такому аварійному, зараз він сильно аварійний, там вже все завалилося. Ми все одно залізли. Так, як ми такі невеликі авантюристи, ми залізли туди. Навіть коли навіть там, після дощу воно все слизьке, от уже на другому поверсі залізли. От так воно виглядає зверху, з другого етажа. Дах повністю завалився, всі балки завалені і в аварійному стані, і дуже тяжко тут. Ну, нас цікавить от зайти в оці кімнати 4, де дитяча була кімната малинки. Ну і тут знайшли невеликий артефакт. І на мою думку, це якраз обручка дитяча, тому що розмір її невеликий. І може навіть була належала дитині цього малинки Петра Олексійовича, поміщика. Ось така обручка була знайдена. От в оцих розвалинах, там сама стеля вже завалилась, а от в цих місцях, навіть без металошукача, можна візуально щось знайти, якийсь артефакт. Отак ми полазили тут, знайшли артефакт навіть. І цінність його встановимо пізніше. Ну, це вже скільки? Більше 160 років пройшло. Це воно пролежало там. Це якраз така веранда на другому поверсі. Ну там дуже. Ну що, ми покидаємо вже це місце з хорошим настроєм. Ну, це якраз стара будівля. Зараз там бібліотека. Раніше була столова. Ну що, їдемо назад. Всім хорошого настрою. Подорожуйте, набирайтесь здоров'я. Всім пока-пока.